10 травня на календарі. Ми говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Без втрат серед наших військових минула доба на Донбасі. Втім, противник не припиняє збройних провокацій. Загалом 4 обстріли. Атакували окупанти з озброєння бойових машин піхоти, гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили позиції ЗСУ поблизу 4 селищ на Донеччині. По-щасливому совпаді. Російські окупанти передали українській стороні тіло морського піхотинця Дениса Козьми. Про це повідомляють у прес-центрі ООС. Військовослужбовець 35-ї окремої бригади морської піхоти зник під час бою неподалік села Миколаївка на Донеччині. Тоді бойовики намагалися непомітно пройти біля українських позицій. Військові відкрили вогонь, щоб змусити їх відступити. А про російські найманці відповіли із кулеметів та стрілецької зброї. Саме під час цього бою Денис Козьма зник безвісти. Пам'ятні заходи з нагоди Дня Перемоги напередодні відбулися практично в кожному місті і селищі, адже в Україні немає жодного населеного пункту, який би не зачепила Друга світова. Як згадували полеглих героїв та вшановували живих? Дивіться в нашому сюжеті. В Одесі урочистості розпочалися на Алеї Слави. Статус героя місто отримало завдяки героїчній обороні. Покласти квіти до пам'ятника невідомому матросу прийшли тисячі людей. Ще одне знакове місце – меморіал героїчної оборони 411-ї батареї. Присутні поклали квіти до пам'ятників та згадували героїв війни. У Дніпрі до Дня Перемоги у Другій світовій влаштували концерт на фестивальному причалі. Присутні в очікуванні кульмінації виконання вальсу «Життя». Попри хмарну погоду та дощ, цьогоріч вальс танцювали близько 200 пар. У Чернівцях урочистості розпочалися на Соборній площі. Містяни несли квіти до пам'ятника воїну-визволителю. Згадували й тих, кого вже немає. Їх вшанували хвилиною мовчання. З кожним роком ветеранів залишається все менше, тож пам'ять про їхній подвиг має жити в наступних поколіннях, кажуть жителі міста. Все-таки для нас велика вітчизняна війна – це святе. Ми перемогли цей нацизм, німецький фашизм, ми звільнили всю Європу. То я думаю, це цей день важливий. У Львові святкування не минулися без провокацій. Вранці на Марсовому полі поруч із представниками ветеранських організацій зібралося кілька молодиків. Один із них кидав яйця у пам'ятний знак із радянською символікою. Він був поліцейськими затриманий, запрошений у відділок поліції, де складено адмінматеріали. І, відповідно, вже далі буде прийнято рішення щодо притягнення його до адміністративної відповідальності. Тим часом на пагорбі Слави ветерани до пам'ятника невідомому солдату вкладають квіти. За порядком у місті у посиленому режимі стежили 600 правоохоронців. В Запоріжжі святкування обійшлося без ексцесів. З червоними кульками та прапорами кілька тисяч містян святковою ходою пройшли від площі Маяковського до Алеї Слави. Тут поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих. Мій дід погиб в 41-му році, обороняє город Харків. Тому я вважав необхідним і свою обов'язку прийти поклонитися перед могилою, перед пам'яттю тих, хто раніше погиб. Ось такою екстремальною регатою відзначили День Перемоги черкаські яхтсмени. Майже 30 вітрильників вийшли на старт, аби випробувати свої сили. Подібні змагання для черкаських вітрильників традиційні вже протягом 35 років. Це як традиція. Довгі роки. Та хоч такими діями показати, що ми пам'ятаємо про людей, які поклали своє життя ради того, щоб ми з вами жили в Україні. І традиційно в кожному місті на святкуванні розгорнули польову кухню, пригощали всіх охочих. Артем Антоненко, Леонід Аборін, телеканал Інтер. День Перемоги в Україні минув спокійно, без серйозних порушень громадського порядку. Про це повідомляють у Нацполіції. За їхніми даними, близько 700 тисяч людей взяли участь у урочистостях. Наймасовішими вони були в Києві, Одесі, Дніпрі та Запоріжжі. До охорони правопорядку залучили майже 22 тисячі силовиків. Станом на зараз маємо 33 зареєстровані події, пов'язані з використанням забороненої символіки. Відомості за 5 фактами вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 436 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки або пропаганда тоталітарних режимів. Нагадаю, санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі.
На Прикарпатті студенти разом із викладачами створили мобільний додаток, який оживляє шкільні підручники. Телефонна програма перетворює звичайні малюнки з книжок на тривимірні зображення. Розробники запевняють, це не тільки полегшить учням навчання, а й зробить його значно цікавішим. У природничо-математичному ліцеї Івано-Франківська користуватися мобільними телефонами під час занять суворо заборонено. Але тільки не на уроках хімії. Віднедавна смартфони тут на рівні з книжками та зошитами. Тема нашого уроку – вуглеводи, класифікація вуглеводів, глюкоза та її склад. Прошу вас відкрити атласи і відкрити, будь ласка, на ваших мобільних телефонах завантажені програми. Свої гаджети учні наводять на підручники, складна хімічна формула сполуки ніби оживає. Нам показує, які є різні алкени. Їх взагалі є аж 10 штук. І от нас показує зараз, як назва на англійській, на українській, і також їхня формула. Мобільний додаток працює без інтернету, що дуже важливо, адже чимало шкіл, особливо в гірській місцевості, не мають доступу до мережі. Розробили програму спільно студенти та викладачі одного з місцевих університетів. Гроші, а це 50 тисяч гривень, виграли на конкурсі міських стартапів. Програма працює у трьох режимах. Перший режим – це є відтворення самої органічної молекули у 3D-форматі, що допомагає просторово побачити цю молекулу і, відповідно, учню зрозуміти її будову. Тобто вчителю вже не треба розказувати про віртуальні валентні кути, а просто можна наочно побачити, як ця молекула в просторі буде виглядати. Завдяки інформаційній візуалізації навчатися тепер стало простіше та цікавіше, кажуть ліцеїсти. Хімія взагалі належить до наук, які важкі для сприйняття. Тому будь-яка візуалізація, вона приймається. Бачу результати і в дітей, що набагато легше, коли 2D-зображення перетвориться у 3D. Воно дозволяє краще і доступніше пояснювати матеріали, як мені, як вчителю. Набагато легше. Ми собі тепер приблизно уявляємо, як виглядають алкени, алкіни, ці всі різні формули. І це справді дуже цікаво. Мобільний додаток із 3D-ефектом – не єдина спільна робота франківських науковців. У їхньому доробку є ще одна програма – віртуальна альтернатива практикумам. Ми відзняли відео всіх лабораторних робіт. Це відео, відповідно, так само прив'язали до маркерів. І учні можуть як вдома, так і на уроках переглядати відео, готуватися. Автори мобільних додатків сподіваються, що їхній досвід невдовзі підхоплять і колеги. Тож скоро аналогічні програми з'являться і для інших предметів. Магда Краєва, Жанна Дочак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Парижі страйкували бюджетники. На мітинг проти президентських реформ у держсекторі вийшли найвпливовіші профспілки країни. Поліцейські вимагали покращення умов роботи. Працівники лікарень засудили закриття місцевих служб охорони здоров'я. А вчителі обурювалися ініціативою об'єднати кілька шкіл під єдиним управлінням. Законопроект, що передбачає переформатування органів державної служби, мають обговорити в парламенті наступного тижня. Якщо документ ухвалять, за 3 роки звільнять 120 тисяч держпрацівників. Проект реформи має бути відкликаний. Повинно відбутися нове обговорення проекту розвитку громадських послуг. Адже це очевидно, що її треба покращити. Відкривати нові лікарні, школи, створювати нові робочі місця. Ось що має бути зроблено. Повені та торнадо накрили південь Сполучених Штатів. Щонайменше одна людина загинула. В Техасі та Канзасі затопило дороги та пошкодило споруди. Десятки тисяч будинків знеструмлені. За словами місцевих жителів, це найсильніший удар стихії за останні 20 років. І прогнози синоптиків невтішні. У Техасі, Міссурі та Оклахомі і далі дощитиме. Італійський паром зазнав аварії у відкритому морі. На борту круїзного корабля «Аурелія», що прямував до хорватського порту «Спліт», зараз перебуває 250 пасажирів і 92 члени екіпажу. У судна відмовив один із двигунів, зараз воно дрейфує в Адріатичному морі. Бортові механіки намагаються усунути несправність, на допомогу вийшли 2 буксири. Однак рятувальні операції заважають сильні вітри. І на цьому у мене все. Більше свіжої інформації чекайте вже о 8:00. Залишайтеся з Інтером.